Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатись на наш Телеграм і Тікток і за можливості підтримати нас гривнею. Вся інформація в описі до цього відео. Російські військові від початку повномасштабного вторгнення вже застосували в Україні понад 9,5 тисяч ракет та майже 14 тисяч ударних дронів. Про це заявив на Конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Від початку широкомасштабної агресії противник застосував понад 9600 ракет та майже 14 тисяч ударних дронів. Засобами української протиповітряної оборони знищено понад 2400 ракет та 9200 БПЛА, повідомив він. За словами Сирського, у середньому щодня ворог витрачає до 45 тисяч боєприпасів на обстріли наших позицій на сході та півдні України. Крім того, противник не припиняє завдавати ракетно-авіаційних ударів по критичних об'єктах економіки, ключових об'єктах промислового комплексу та цивільній інфраструктурі. У цьому контексті Сирський нагадав, що у ході масованого удару ворога в ніч з 10 на 12 серпня було знищено 58 ударних безпілотників типу Шахет-131 і 15 ворожих ракет. За його словами, сили оборони продовжують стримувати збройну агресію Російської Федерації. Обстановка складна, але контрольована. Збройні сили України все роблять задля перемоги над агресором, наголосив головнокомандувач. Нагадаю, 18 серпня російські війська атакували Нікополь, Марганівську та Мирівську громаду із дронів та артилерії. Пошкоджені промислові підприємства, 11 приватних будинків, 4 газогони, 5 ліній електропередач і сонячна панель. Ну і на цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі і Тіктоці, лайк і коментар цьому відео. І за бажання просимо підтримати нас гривною. Виключно з вашою допомогою цей канал продовжує працювати. Слава Збройним силам і слава Україні!